Ольга долучилась до акції, бо на її думку, в Україні гендерної рівності не існує. У нас в жінок менший рівень зарплат при тих же позиціях на роботі. В нас є багато всіляких традицій, які заважають нам розвиватися. Наприклад, замість того, щоб в школах нагадати дівчаткам, що цей день означає, нам дарують квіти, нам дарують шоколадки. Нам не потрібні ні квіти, ні шоколадки. Нам потрібно, щоб ми були захищені, щоб ми не боялися бути зґвалтованими, побитими. Це в першу чергу проблема безпеки жінок. Ми зібралися, щоб нагадати, що 8 березня – це насправді не свято краси, жіночності і весни. Це день боротьби за жіночі права. І справа в тому, що в Україні усе ще з ними не дуже добре. І пандемія це лише посилила. І ми хочемо нагадати, що існує такий документ, як Стамбульська конвенція, яку Україна підписала, але не ратифікувала. А якщо її ратифікувати, вона значно покращить положення жінок, дозволить мати механізми для того, щоб їх захистити, збільшити кількість шелтерів для тих, хто потребує захисту від домашнього насильства. Поруч із акцією «Перекинути борщ» під прапором традиції і порядок зібралось близько 10 чоловіків із плакатом «Дніпро проти фемінізму за сім'ю». Ми запитали про мету акції в учасників. Я з ціллю... Не можу говорити. Так, я можу дати коментар. Чому? Ну, я не можу дати коментар. А чому ви сюди прийшли? Підтримати ідею. Хочу сказати, що це вже не той фемінізм, який був. Фемінізм вже поділяється на декілька хвиль. І основно була друга хвиля, коли жінки все ж таки домоглися отримувати освіту, голосувати і інші права, яких в них не вистачало. Зараз те, що вони називають фемінізмом, це відкрита підміна понять задля того, щоб дискредитувати білого чоловіка як насильника, як якогось злодія і так далі, і тому подібне. Учасниці акції в рамках перформансу вилили борщ на листівки із привітаннями. Після цього учасники акції «Традиції і порядок» намагалися подарувати квіти. Квіти дівчата кидали на підлогу або відносили до каструлі з борщем. Акція тривала близько години. Олена Ростовцева, Олександр Шалдибін. Новини на Суспільному. Дніпро.